Тетяна Гервасєва, наш експерт у книгах, наш постійний експерт, наш шановний експерт. І вона вже притягнула ось цілу книжкову добірку зранку з такою торбинкою важкою. Таню, ви йшли до нас, але ми дуже раді вас бачити. Говоримо вам бом дія. Ну, бом дія, Галино, і бом дія всі шановні телеглядачі. Як ви гадаєте, що означає це словосполучення? Та я так здогадалася, що це, напевно, доброго ранку. І це правильна відповідь, дякую. Але у вас були інші версії. Що ви думали? Я думала, що це смачного там. І в мене було пов'язано це із якимись смаколиками, тому що я знаю три слова з португальської і знаю, що бом-бом – це шоколадна цукерка. І тому слово бом мене трошки збило з пантелику. Я подумала, що це щось смачненьке. Ви мова йде про зазирали щось до смачненьке. Книги, так, коли йшли до Звичайно, нашого ефіру. звичайно. І, мабуть, і саме з цього словника і слід почати огляд книг. Як ви думаєте? Я думаю, що ви абсолютно з вами я згодна, тому що будь-яка країна вона починається з мови, так? Зрозуміти її, звичайно, країни, зрозуміти навіть її колорит і в першу чергу по тому, як звучать слова цієї мови. А португальська мова вона дуже для мене була надзвичайно цікава. В ній багато голосного звуку у і багато приголосного ши. І, наприклад, у них багато цих звуків, і вона звучить своєрідно. Навіть прізвища, імена відомих португальців, в них багато звуку ши і у. Ну, теж Кріштіану Роналду. Ось, будь ласка, для всіх, хто хоче дізнатися більше і гарно вивчити португальську, самоучитель португальського язика. Що ще? Чи представлена португальська література, література португальських письменників у наших бібліотеках? Так, представлена. Я не скажу, що у нас дуже широкий вибір, але Португалія – країна невелика, але ж все ж я хочу сказати, що їм є ким пишатися. І є видатні літератори. Почнемо, напевно, із тих, що творили раніше. Із тих літераторів, які писали про Португалію часів 19 століття. Вашій увазі представляю книгу відомого португальського письменника Камілу Кастро Бранко. Він творив 19 столітті. Творив на межі двох, скажімо так, періодів літературної історії, коли втрачав трошки позиції романтизм і набирав обертів реалізм. І тому творчість цього письменника, вона є дуже цікава. Вона вібрала в себе і характерні риси романтизму і реалізму. Я представляю вашій увазі його новели, тобто коротку прозу, і в них ви дізнаєтеся про то, саме про Португалію 19 століття і про сам тип португальця, його характеру, його звичок, можливо, його там, знаєте, такої емоційності. Ну, що ми знаємо про португальців? Ну, я, наприклад, не дуже багато. А ось, погортавши цю сторіночку, я зрозуміла, як, власне, формувався цей національний характер, темперамент, особливості скажімо, португальського народу. Тому вашій увазі рекомендуємо. Новели читайте і більше зрозумієте португальців. Що це були... Це було 19 століття. Переносимося у сучасність. Переносимося у 20 століття. І я презентую вашій увазі Жозе Сарамаго. Я думаю, для тих, хто добре знає літературу, це ім'я досить відоме. Це єдиний португальський нобелівський лауреат. У 1998 році Шведська академія присудила йому Нобелівську премію. Він не тільки єдиний португалець, який отримав цю відзнаку, він єдиний португаломовний письменник, скажімо так, хто отримав Нобелівську премію. Жозе Сарамаго. Це людина надзвичайної долі. Я вивчала його біографію, була здивована, що він, не отримавши загальної освіти, не закінчивши школу, він був одним із головних інтелектуалів ХХ століття. Тобто все самоосвіта. Все починалося з того, що навчаючись в технікумі, він ходив щоденно до бібліотеки. Тому ось вам історія успіху Жозе Сарамаго, так? Не тільки хороша література, але ще й чудовий життєвий приклад. Звичайно, я з вами абсолютно згодна. І ось цей роман, який я зараз тримаю в руках, який називається «Євангеліє від Ісуса Христа», це один із найскандальніших романів ХХ століття. Нічого собі, і він є у нашій бібліотеці. Він є у нашій бібліотеці, і він перекладений українською. Я звертаю особливу увагу наших глядачів і, можливо, потенційних читачів, хто
зацікавиться, тому що зацікавитись неможливо. Ця книга, вона набула такого розголосу, і видавши її в 1991 році, Сарамаго як отримав купу неприємностей, так і отримав купу, скажімо слави. Так, слави, да, величезну. Неприємності в чому заключалися? Тому що в цій книзі, в цьому романі Сарамаго, який, до речі, є членом комуністичної партії Португалії, а що таке комуніст? Це людина, яка не вірить в Бога. Він сказав, що я в Бога не вірю, і для мене Ісус Христос – це звичайна людина, який чи то пощастило, чи навпаки не пощастило бути обраною Богом. І він в цій книзі показує Ісуса як людину звичайну. Позбавлено героїки, позбавлено, знаєте, всього того ореолу, який, ну, в принципі, є в Новому Завіті. Ну, нехай і наші глядачі читають. Так, ми не будемо говорити ніяких спойлерів, абсолютно з вами згодна, але я хочу сказати, що якщо ви візьмете до рук цю книгу, я думаю, що ви не будете розчаровані, тому що це одна із найвідоміших, і я ж повторюю, у неї така цікава слава, але це дійсно класне читання. І ще один твір Жозе Сарамаго, хочу звернути вашу увагу на цей роман, який називається «Сліпота». Він вийшов у 1995 році, через 4 роки після виходу «Євангелія від Христа». На той момент Жозе Сарамаго вже був досить відомим, дехто його поважав, скажімо так, а дехто навпаки казав, що цього письменника читати не треба. Так ось він видає цей роман. Я скажу дуже коротко. Цей роман із розряду тих, де письменник ставить запитання. А що буде, якщо? І ось, що буде, якщо на людей несподівано станеться епідемія білої сліпоти? Ось коли люди почнуть несподівано сліпнути. Ось що буде, про це розповідає Жозе Сарамаго в своїй книзі «Сліпота». Для тих, хто любить екранізації, в 2008 році вийшла екранізація одноіменна, так що можете і читати, і потім переглядати. Дякую, Тетяно. Ми розкладаємо ось по нашому столику. Наша Тетяна, інша Тетяна, Тетяна Макушева вже готується танцювати. І у нас ще буквально ще одна книжечка залишилася. Дозвольте нам про неї сказати, а у вас, ну, до хвилинки. Я розумію, я дуже коротко. Для тих, хто хоче знати Португалію, вони повинні знати, що кожен португалець обожнює футбол. Це їхнє захоплення і їхня гордість. І, звичайно, кумир всіх португальців, і не тільки, а, напевно, всього футбольного всесвіту – це Кріштіано Роналдо. Ось, будь ласка, про нього і про ще деяких португальських футболістів в цій книзі читайте, щоб краще зрозуміти португальців. Ну і, звичайно, любіть футбол і любіть Португалію.